Всіх вітаю! Друзі, мені одному здається, що в нашій політиці стало дуже багато шоуменів. Ну, занадто багато. На протязі довгого періоду я спостерігав, як ще одного шоумена одружували без нього в мери столиці України. І я чекав, чим все скінчиться. Чи повторить ще хтось подвиг імені головного зибіла країни. І таки да, повторить. На шлях зеленої шоу-шмарклі, але трохи в менших масштабах, став ще один шоумен. Отже, Сергій Притула іде в мери Києва. Повагавшись деякий час та поторгувавшись зі своїми спонсорами, шоумен Сергій Притула все ж таки вирішив балотуватись в мери міста Києва. Отже, давайте розберемось, хто ж стоїть за Притулою та хто його фінансує, яка мета взагалі його висування. Давайте проаналізуємо. Як ми знаємо, Притула представляє партію «Голос», лідер якої Славко Вакарчук в черговий раз ганебно втік від відповідальності, кинувши на призволяще, як заявлялося, своє дітище партію «Голос». А може таки не своє? Хто є кінцевим бенефіціаром цієї партії? Як писали перед виборами 2019 року на сайті Радіо Свобода, експерти бачать ознаки підтримки «Голосу» з боку українського бізнесмена Віктора Пінчука та російського олігарха Михайла Фрідмана. А коли «Голос» назвав своїх спонсорів, у цьому списку виявилися Петро Чернишов, екс-президент компанії «Київстар», яка належить все тому ж російському олігарху Фрідману, Сергій Фурса, інформаційний банкір та фахівець продажу боргових цінних паперів компанії «Dragon Capital», одним з головних інвесторів якої є компанія Джорджа Сороса, Андрій Левчук, фінансовий директор компанії «Чумак», співвласницею якої є теж «Dragon Capital», і Тарас Луканчук, регіональний президент компанії «Jacobs Dowell Egberts». Перед виборами 2019 року стався серйозний скандал, який викликала інформація про мажоритарника від «Голосу» Тараса Шкітера, який пов'язаний з діяльністю організації «Український вибір» Віктора Медведчука у Луцьку. Тобто можна зробити висновок, що партія «Голос» – це черговий бізнес-проект, в який входять агенти впливу з найрізноманітніших політичних сил та бізнес-груп. Але все ж головним спонсором є Пінчук і Фрідман. І все це стосується Верховної Ради. Місцеві вибори – це трошки інша історія. А тепер давайте подивимося, хто був поруч Притули, коли він заявив про те, що йде в мери. Зрозуміло, що це все його соратники і це все його команда. Отже, ми бачимо, що безпосередньо поруч з Притулою стоїть Аліна Михайлова, відомий волонтер з Дніпра, напряму пов'язана з Коломойським та Корбаном. Такі, як Михайлова, дуже багато зробили для того, щоб до влади прийшла Зелена Пліснєва, власне, як і сам Притула, поливаючи брудом президента Петра Порошенка і усіх бідах звинувачуючи порохоботів. Це все переросло в бенефіс однієї партії, ця партія – це «Європейська солідарність», а отам от позаду розпинається Федіна заради своїх певних політичних дивідендів для своєї партії. Приймати участь, навіть якщо вони об'єднують, просто не хочеться. Тому що я не думаю, що потрібно щось пояснювати і якось це коментувати. Виходить, і сюди дотяглася рука Коломойського, який продовжує розкладати яйця на мерських виборах в різні кошики. А тепер поговоримо про головне, саме про мету висування Притули у мери Києва. Отже, на сьогодні майже 42% киян готові віддати свій голос діючому меру Віталію Кличко. Усі інші кандидати, такі як Надія Кремля, Андрій Пальчевський, ота зе-команда Ірка Верещук, шоумен Притула, мають приблизно однаковий рейтинг – 0, як кажуть, хір десятих. Але зрозуміло, що Притула грає на електоральному полі ЄС та Удару, відбираючи голоси у єдиного кандидата, який реально протистоїть і Зеленій Пліснєвій, і ОПЗЖ, та їх модифікованій версії Пальчевському. Отже, висновок. Завдання Сергія Притули на виборах мера – відібрати частину голосів у Європейської солідарності та Удару.
хочу звернутися до киян. По-перше, згадайте, на які граблі наступив український народ навесні 2019 року з вибором шоумена 95-го кварталу. Сьогодні, дивлячись на рейтинг, який малюють притулі, я розумію, що 9% киян готові повторити той подвиг з граблями. По-друге, Притула мером не стане. Він просто зробить свою гнилу справу, відгризе голоси, відгризе їх не в ОПЗЖ, не в Земалоросів, не в Росагентури Пальчевського, а відгризе їх у Кличка. А по закінченню передвиборчої кампанії Сергій здрисне, як і його колега Славко, назад у шоу-біз. І ви більше не згадаєте про нього як про політика. Тут мені навіть трохи сумно, що дехто з ЄС вже готовий з ним об'єднуватись. Обурення в соцмережах теж зашкалило. Аудиторія вже напихала Сергію по саме не хочу, згадавши і Пінчука, і Хомутинника, і його тещу з ДТП, що їздить до Московії. Але топовим питанням до Притули стало просте питання. Сергію, нахуя? Знатюком на те, подивись, що стало з Зеленським, або чи тобі одного Зеленського замало. А мені навіть це почало нагадувати старий анекдот про голодних звірів у ямі, які вирішили з'їсти кабана. А то їм каже, їжте, але перед тим почитайте, що в мене на дупі написано. Ну і звірі туди полізли подивитися, кабан їх копитнув, вони всі порозліталися. Ну і тут те, що мені нагадує ситуацію з мерством Притули. Стає медвідь з отакою набитою шишкою на лобі та стогне від болю. А хулі я туди поліз, я і читати толком-то не вмію. Так от, особисто мені зрозуміло, нахуя. Але до цього моменту я сприймав Сергія за більш розумну людину, яка не піде шляхом маріонетки олігарха Коломойського і не стане ще одною ганьбою України. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ділитися моїми матеріалами. Країна повинна знати своїх ворогів та антигероїв. Далі буде. Всім пока.